Володимир Назаренко з позивним «Сонечко». До нас долучається офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж». Пане Володимире, вітаємо вас. Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Христос Середанський. Славімо його. Пане Володимире, чи вдалося вчора якийсь мати святвечір вам, вашим побратимам? Загалом традиція, українська християнська традиція, вона притаманна завжди українському війську, і це традиція, яка тягнеться через багато-багато століть, з того моменту, як, в принципі, виникає українська культура, яка є зараз для нас притаманною. Тому, звісно, там, де є можливість, там всі намагаються хоч якось доторкнутися до тепла цього родинного свята, до тепла світлого свята Різдва і надій на перемогу, яка, сподіваємося, буде якомога швидше. Які загалом новини з вашого напрямку? Яка ситуація зараз? Те, що зараз мої побратими з 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» продовжують виконувати задачі, тримають оборону, відбивають всі можливі спроби ворога провокації робити, наступати дрібними великими групами, завдають артилерійських ударів постійно. Ворог постійно намагається тиснути, постійно намагається якимось чином завдавати удари. І у ворога є перевага в кількості боєприпасів до артилерії, постійно обстрілюють, але не зважаючи на ці складні умови, які так само помножені на складні погодні умови, логістичні умови, наші побратими, наші бійці відбивають ці атаки ворога, і ситуація лишається напружена вже котрий місяць поспіль. Чи відчуваєте, що на свята вони якось активізуються? Бо, як правило, росіяни завжди влаштовують якісь неспокійні свята. Для ворога, в принципі, у них певне є, там, не знаю, до якихось дат прив'язуватися. Ми хоч хотів би просто нагадати ганьбу окупанта на весь світ, коли вони хотіли до Нового року захопити Донбас, потім не вийшло. Хотіли захопити Бахмут, теж не вийшло. І в принципі там зараз чуємо якісь засоби масової інформації, що хочуть до перепризначення чи переінаугурації цього бункерного диктатора, хочуть захопити Авдіївку, хочуть захопити Куп'янськ, хочуть іще там десь просунутись. Ворога ніколи не вдавалося якісь здобутки показувати для свого там, не знаю, стада, я навіть не можу підібрати слів. До якихось дат, навіть те, що ми з побратимами захищали Рубіжне, хотів би нагадати, навіть до 9 травня 2022 року їм не вдалося взяти тоді Рубіжне, незважаючи на те, що вони сконцентрували всі потуги своєї армії. Тому так, ворог любить прив'язуватися до якихось дат для того, щоб досягти чогось начебто, але в них ніколи, крім ганьби, нічого не виходить досягти. Це от чітко можна з певненістю казати. І ця любов ворога до прив'язуватись до дат, це схоже просто на те, що в них, в принципі, вся імперія побудована ще з радянських часів на якихось п'ятирічках, на якихось планах, які треба виконати, перевиконати, і відповідно через це і рушиться їхньої імперії, через це вони і програють. Пане Володимире, дякуємо дуже за те, що змогли до нас включитися з фронту. Володимир Назаренко був з нами. Дякуємо вам за те, що люди нарешті України змогли в тиші спокої зустріти народження Ісуса Христа, відсвяткувати ці свята. Дякуємо вам за це, тому що це вашими силами і тим, що зараз ви в окопах, ми можемо хоч трішечки відчути радість Різдва Христового. Дорогі друзі, зараз